А тим часом столиця сьогодні прощається з українським режисером, актором та культурним діячем Сергієм Проскурнеєм. Митець помер 1 лютого на 63-му році життя. Сергій Проскурня організовував масштабні проекти, був засновником музичних та театральних подій, фестивалів. В 19-му році презентував документальний серіал «Україна всесвітня». Перед цьогорічним Різдвом був режисером проєкту «Тельнюк. Різдвяні пісні». Церемонія прощання проходить в Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі. Це дуже велика непоправна втрата для всього, для культури всього українського народу. Помер дуже великий режисер. Це був продюсер, наставник, це людина, з якою було за честь і задоволення працювати. Я як музикант, коли дізнавався, що концерт організовує той чи інший захід, організовує пан Сергій, це завжди було впевненість, що захід буде організовано на вищому рівні. Режисерів є багато хороших, але це та людина, один з небагатьох режисерів, який міг дуже швидко в стислий період ту чи іншу подію державну наповнити реальним креативом, реальною творчістю. Це події вшанування Героїв Небесної Сотні, це Червона Рута, це Вивих, це Золотий Лев, театральний фестиваль, це Березілля, це багато вистав, які він робив. Ну, справді, коли такі люди йдуть з земного життя, ну, це велика втрата.